Нічні переслідування, постріли, ящики цигарок і наймовірні виправдання. На Буковині прикордонники впіймали чоловіка, котрий хотів підзаробити контрабандою. Як це було, розповість Павло Монахов. Ось там, за півкілометра, українсько-румунський кордон. Через нього місцевий мешканець вночі намагався перевезти 19 ящиків цигарок. Щоправда, коли впіймали, казав, що не його. За оперативною інформацією, яку отримали прикордонники, в районі українсько-румунського кордону ймовірна спроба контрабанди. У понеділок працівники відділу фальків патрулювали місцевість, і о 23:30 неподалік кордону вони помітили позашляховик. На законні вимоги прикордонного наряду зупинитися водій не відреагував, після чого прикордонний наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів вгору з автоматичної зброї. Місцевий житель намагався від'їхати, ймовірно, планував позбутися контрабандного товару, яким був заповнений його автомобіль. Та постріл зупинив ці наміри, тож водія затримали. Під час огляду його транспортного засобу прикордонники знайшли майже два десятки пакунків тютюнових виробів. Чітко пояснити свої дії, що він робив в темний час доби поблизу кордону, він не може, окрім якихось відговорок, що будь-ким хтось йому перезвонив, хтось його попросив забрати людей, незрозуміло яких. Такі виправдання – не рідкість, кажуть прикордонники. А справжня мета місцевих – підзаробити на різниці цін на сигарети. В Україні пачка цигарок будемо брати по мінімальним підрахункам 10 гривень, а в сусідній Румунії від 3 і вище євро. Втім, не бачити румунам дешевих українських цигарок, а затриманому – свого джипу. Наразі тривають заходи щодо встановлення причетності цього водія до протизаконної діяльності. Йому буде інкриміновано 185 стаття, саме злісна непокора, законним вимогам представників Державної прикордонної служби. Після перерахунку тютюнові вироби передадуть представникам фіскальної служби. Вони вирішать, що з ними робити далі. А щодо позашляховика? Ми будемо ініціювати, щоб даний транспортний засіб було вилучено та направлено на потреби в зону АТО. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.